наші атомники вже давно знайомі з технологією виробництва водню, тому що водень на атомних електростанціях використовується для охолодження генераторів, роторів генераторів турбоагрегатів ТВВ-1000. І на станціях стоять електролізи, електролізери, які використовуються для напрацювання водню. Звісно, там не такі великі об'єми необхідні, але сам технологічний процес, він зрозумілий, і цикли вже зараз, вони для нас, і вони зрозумілі і оцінені. Тому це не є новиною для них. Що стосується інтеграції з водним назовні, то такі роботи вже в світі давно оцінюються, пропагандуються. Тобто на зараз там в Штатах 4 оператори АЕС, це Exelon, Xcel Energy та ще декілька компаній об'єдналися, вони зараз будуть реалізовувати проєкт по напрацюванню водню саме з метою того, щоб продовжити терміни експлуатації своїх енергоблоків АЕС, це з одного боку, а з іншого боку виробляти саме водень низьковуглецевий, тому що ми розуміємо, що якщо сертифікат походження до цього водню вимагатиме саме нульових викидів СО2 чи близьких до цього, то атомні електростанції найкраще до цього підходять з точки зору вже понесених капексів колись давно. Тому такі ж роботи вчора було анонсовано, що наші східні сусіди зорганізувалися, і Газпром буде з Росатомом виробляти разом водень спільними таким консорціумом. Тому це такий технологічний підхід компаній, які мають, ну, країн, які вже мають напрацьовану спадщину з великої інфраструктури, яку треба використовувати так чи інакше.